Вітаю всіх! На 9-му каналі «Прогноз погоди» з вами Едуард Парнет. Часу не гаємо, погодну мапу розглядаємо. У Дніпрі 28 квітня хмарно з проясненнями, плюс 11 зранку та ввечері і до плюс 15 градусів тепла в день. Ультрафіолетовий індекс низький і помірний, геомагнітна активність незначна. Вітер сонний 4 метри на секунду, але якщо його розбудити, розженеться до 12. Атмосферний тиск і вологість у межах норми. Гарно почуватися при будь-якій погоді допоможе чиста природна вода торгівельної марки H2O. H2O – це точна формула вашого здоров'я. Дивимось на південь від обласного центру, на правий берег Каховського водосховища. Там розташовані міста Нікополь і Марганець. Тут, як і годиться на півдні, тепліше. Вранці та ввечері – плюс 12, а вдень до 17 градусів тепла. Вітер спокійний, але день в цілому більш хмарний, аніж сонячний. Жовті води і Кривий Ріг – західне крило нашого регіону. Вівторок і там буде хмарним. Сонечко час від часу визиратиме, але якось несміливо. Температура повітря вранці – плюс 10, вдень до 17 градусів тепла і ввечері опуститься до 13 із плюсом. Західний вітер настільки слабкий, що хмари ані руші з неба. Рухаюсь у бік західного Донбасу – Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ. Теж отримують хмарний вівторок. На щастя, з проясненнями. 12 градусів тепла вранці та ввечері та до 15 із плюсом у день. Сподіваюсь, я хоч трошки вас потішив. Опадів на карті не бачу, атмосферний тиск нормальний, вітер легенький, такий, як наказав ЕОЛ. Вам не почулося, саме так зветься бос усіх вітрів. Якщо ви вчились у школі, це ім'я не могло прокрастися поз ваші вуха, як і вираз «Еолова арфа». Про цей музичний інструмент я розповім згодом, а зараз уявіть себе на уроці української літератури. Еол, оставшись на Господі, зібрав всіх вітрів до двора. Велів поганій будь погоді. Ви не забули це? Ура! Хай вибачить мене Іван Петрович Котляревський за вільну цитату. Але ж це мій прогноз погоди, хоча й за його участю. Отже, сьогодні ми згадали, як давні греки звали вітряного директора Еол. Завтра будемо знайомитись із його підлеглими. З вами був Едуард Парнет. До зустрічі!